В ефірі «Івнінг Ньюз». У студії для вас працює Настя Рейн. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Черговий столичний чиновник постане перед судом. Директор департаменту муніципальної безпеки КМДА у листопаді 2022-го переплатив майже 2 мільйони гривень за генератори. Прокуратура розплутувала справу півтора року і тепер передала в Подільський райсуд. Він за розтрату бюджетних коштів в особливо великих розмірах може відправити посадовця за грати на 12 років. Комунальні підприємства міста, хоч і підпорядковані КМДА, проте злочини в їхніх посадовців дещо менш масштабні. Начальника сектору одного з таких затримали правоохоронці. Впіймався він на хабарі в 100 тисяч гривень. Скільки взяв за те, щоб не перешкоджати ставити десяток кіосків. А ще допомагав повертати зі штрафмайданчиків раніше вилучене майно. Правоохоронці затримали начальника сектору комунального підприємства в одному з кафе міста за безперешкодне розміщення 10 об'єктів пересувної торгівлі на території міста. Він одержав 100 тисяч гривень неправомірної вигоди. Раніше було задокументовано отримання ним ще 2 тисяч доларів за повернення майна. Посадовець затриманий у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Санкція інкримінованої фігуранту статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. А напередодні правоохоронці затримали відомого столичного бізнесмена Ігоря Мазепу. Він фігурує в справі про відчуження земель критичної інфраструктури, а саме Київської ГЕС. Судовий розгляд розпочали сьогодні та призупинили через відвід судді. А в Київпастранці почали боротися з власними проблемами. І ми зараз не про зламаний рухомий склад чи вогненебезпечні тролейбуси. Комунальне підприємство вирішило витратити майже 2 мільйони гривень на те, щоб обробити свої приміщення від гризунів, комах і грибків. Відповідний тендер оголосили в системі електронних закупівель. Щоправда, є імовірність, що комунальники на замовленні зможуть зекономити. Наразі на пропозицію відгукнулися двоє підрядників, і обидва готові виконати роботи вдвічі дешевше – за 900 тисяч гривень. Метро на Виноградар найближчим часом можна не чекати, а от недобросовісного підрядника зможуть змусити сплатити місту майже 140 мільйонів гривень. Суд поновить розгляд справи про неправомірну вигоду, отриману виконавцем робіт. Нагадаю, будівельна компанія замість того, щоб витратити бюджетні гроші на прокладання тунелів, поклала їх на депозитні рахунки в різних банках. Раніше господарський суд призначив економічну експертизу і зупинив провадження у справі. Прокуратура такі дії назвала затягуванням. 10 років вогнехреща. 19 січня 2014-го обурені диктаторськими законами люди рушили до Верховної Ради, щоб висловити свій протест. Біля стадіону «Динамо» в них на шляху стали сили «Беркуту», які загородилися автобусами і вантажівками. Із боку мітингарів у хід пішли коктейлі Молотова. Силовики використали світлошумові і слізогінні гранати, зброю з гумовими кулями, а ще поливали мітингарів із водометів за мінусової температури. Від цього дня Євромайдан перейшов у гарячу фазу. А вже цієї неділі всіх небайдужих запрошують пройти маршрутом від Ляцьких воріт до вулиці Михайла Грушевського «Ходом пам'яті». Киян закликають згадати події, які розгорталися 10 років тому у середмісті. Учасники планують запалити лампадки і вшанувати пам'ять перших героїв майбутньої Небесної Сотні. Це Сергій Нігоян, Михайло Жизневський, Роман Сенек та Олександр Бадера. Купол столичного будинку вчителя, розбитий під час ворожої ракетної атаки, відновлять коштом Всесвітнього фонду пам'яток. Суми інвестиції не повідомляють. Підготовчі роботи вже почалися. На тепер встановили покриття, яке захистить від опадів. Розташований на вулиці Володимирській Київський міський будинок учителя є пам'яткою архітектури та історії. На початку минулого століття він став першою будівлею парламенту Української Народної Республіки. За понад 110 років капітально його не реставрували. Кияни навіть створювали петицію до міської влади з вимогою відремонтувати історичну спадщину. А ударна хвиля під час ракетного удару росіян 10 жовтня 2022-го залишила будинок учителя без вікон і скла на куполі.
Цивільне авіасполучення в Україні на паузі від початку повномасштабного вторгнення. Однак нині Київ інтенсивно працює над тим, щоб його відновити. Про це заявив заступник керівника Офісу президента Ростислав Шурма на полях Міжнародного економічного форуму в Давосі. Нагадаю, раніше президент Володимир Зеленський казав, що відкриття столичного аеропорту Бориспіль – дуже серйозна операція. Утім, це буде потужним економічним кроком. У парку імені Максима Рильського невдовзі з'являться нові скульптури. Створять їх просто із дерев. Комунальне підприємство з утримання зелених насаджень Голосіївського району вирішило запитати в киян, яких нових персонажів вони хочуть бачити, гуляючи стежками у парку. У коментарях до допису містяни вже пропонують ідеї. Серед них не лише тварини і птахи, які мешкають на цій території, але й міфічні та казкові герої. Наразі в парку Рильського є дерев'яні сова, заєць, білка та орел. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News, підписуйтеся також на наш Telegram, Instagram і TikTok. QR-код нині на екрані. Ну а на цьому у мене все. Для вас працювала Настя Рейн. Побачимось!